Відпочинок, перезавантаження та нові емоції, враження. Позитив для дітей з Херсонщини зараз саме те, що треба. Ну, з Херсоном все буде добре. Я думаю, все буде добре, все буде Україна. Дуже хочемо відпочити це, адже ми вже дуже давно не спілкувалися з людьми і дуже хотілося б вже відпочити. Дуже хочеться. Взяли теплі речі, взяли гарний настрій і сподіваюся, що ми знайдемо нові знайомства. Хочу набратися сил, отдохнути. Цього цікавого дізнатися, можливо, якісь гарні міста побачити. Троє. Нові міста якісь. Добре. В зоопарк поїдемо, так? Сулімін. Хочу побачити якісь нових тварин. Вперше у своєму житті 34 наймолодших українців у супроводі дорослих з підшефної Закарпаттю-Тягинської громади вирушили в подорож в Угорщину. Хочете їхати у Угорщину? Так! Хочете набратися вражень? Так! Надіюсь, що все вам сподобається. Там сказали, буде зоопарк, буде різні такі розваги. Я впевнений, це буде дуже цікаво. Обов'язково попробуйте бограч, дуже смачний. В Україні є борщ, а в Угорщині є бограч. Ми підтримуємо Херсонщину, Херсонщина з нами, тому хай вам щастить, гарної дороги і позитивного настрою. Угорські партнери подбали про гарні умови проживання і цікаву та насичену програму. А за проханням ще екскурсію Будапештом. Приємно, що разом із Закарпатською ОВА і Угорською асоціацією імені Ракоці змогли організувати 10-денний табір на базі у місті Шото-Ройгулген для групи у складі 50 осіб. Це діти з супроводом. У програмі різні завдання, екскурсії, походи. У їх розпорядженні буде автобус для пересування. Аби діти зі звільненої Херсонщини, які мали дуже важкий період, могли вирватися трохи з тієї обстановки, відпочити та відчути мир і любов, яку несуть різдвяні свята. Така поїздка – ініціатива голови Закарпатської ОВА Віктора Микити. Стало вже доброю традицією організовувати подорож для найменших членів сімей військових, переселенців, але вперше з Херсонщини. Ви знаєте, що у нас є 65-та громада, Тягинська громада в Херсонській області, яку ми фактично підтримуємо всім Закарпаттям. Це перша група, де саме херсонські діти з дорослими, з батьками поїдуть. У них були деякого були питання з документами, і це ми протягом доби вирішили, завдячуючи в Закарпатті, завдячуючи паспортному столу, всі видали документи, дітки всі мають документи сьогодні вже і можуть спокійно їхати. Крім того, що вони будуть в Угорщині, вони ще отримають і в нас, в Закарпатті. Ми організовуємо їм, коли вони приїдуть, екскурсії по місту Ужгороду, місту Мукачеву. Тому в них буде насичена дуже програма. Вони мріяли про те, що щось хороше, і нам це вдалося. Мрії дітей втілити в життя вдалося за благодійні кошти та за підтримки Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород.